Вітаю всіх глядачів телеканалу М-Студіо. Ви дивитеся «Громадський контроль». І сьогодні ми поговоримо про децентралізаційний марафон і про адміністративну реформу загалом. Спілкуватимемося ми з цього приводу з нашими гостями. Я рада вітати Іван Дрогобеський, голова вже утвореної Полянської ОТГ. Також у нас в гостях Богдан Кірлик, великоберезнянський селищний голова. Я так розумію, що у вас процес утворення якраз триває. І, звичайно ж, вам доброго дня, Іван Ревтій, голова Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України. Ще раз вам всім доброго дня. Ну що ж, і я думаю, що в першу чергу, напевно, треба запитатися про хід адміністративної реформи у нас на Закарпатті. І слово вам. Перше, дуже дякую за запрошення. Хочу зараз через цей момент подякувати вашому телеканалу за те, що ви так якісно, об'ємно висвітлюєте всю інформацію, яка що стосується адміністративної реформи, децентралізаційної реформи у нас на Закарпатті. Якщо говорити цифрами, то на Україні зараз створено вже 366 об'єднаних територіальних громад, які до загального бюджету вже залучили більше 120 мільярдів гривень. І це тільки цифрами до 1 серпня. Закарпаття в цьому відношенні пасе задніх. У нас створено всього 5 громад. Одна громада в цьому році вже готується до виборів. Це Бородинська сільська об'єднана територіальна громада, де пройдуть вибори. Сьогодні говорити про якісь зрушення в цьому напрямі можна, але ми всі знаємо, що на останніх передачах і взагалі, коли ми з вами розмовляли, чи десь ми говоримо у пресі, то називаємо поіменно ті громади, які хочуть об'єднуватися, то на ті громади, відповідно, здійснюється неабиякий тиск. І в результаті цього, напевне, і тому і тормозить ця реформа. Прикро, що Закарпатська область пасе задніх, адже Закарпатська область є найзахіднішою областю. Європейські цінності є найближчими і більша частина закарпатських людей обізнані з тими реформами, які вже пройшли наші сусідні країни, де вони успішно реалізовані. І ми чекаємо, що наша область все ж таки підійде до цього питання дуже серйозно. Ну і питання до всіх. Я думаю, ви визначитеся, хто буде відповідати першочергово. Що ж стримує процес децентралізації на Закарпатті? Напевно, давайте розпочнемо з вас. Великий Березний, згідно проекту перспективного плану, мав би стати центром новоствореної громади, яка би об'єднувала навколо себе 13 населених пунктів. Розуміючи, що процес створення громад незворотній, ми започаткували, зініціювали створення громади із ще трьома сільськими радами. Разом з тим отримали від двох сільських рад відповіді, що на даному етапі їм живеться дуже добре, і якщо буде створена громада, то тоді будуть ущемлені інтереси жителів. Коли питання ставилося, яке конкретно, відповіді нема. Разом з тим, у одній громаді Росоцько-Пастільській сільській раді були проведені збори, де жителі чотирьох сіл із цієї сільської ради проголосували за створення громади. Проте знову дивно повелися депутати на сесії сільської ради, які не підтримали ідею об'єднання, рішення ніби зборів, не узаконили його. І на даному етапі все зависло. Я думаю, що є там доля і небажання районного керівництва підтримувати, що вони би мали бути зобов'язані робити це, підтримувати об'єднання, створення об'єднаної територіальної громади, але є там доля і того, що сільські голови не мають бажання на даному етапі створити громаду. Вони мають дуже маленькі бюджети, наприклад, одне село, одна сільська рада, яка об'єднює два села, має всього-навсього бюджет по власних доходах 14 тисяч гривень.
Разом з тим там є і голова, і секретар, і бухгалтер. Дотуються із районного бюджету. Поки воно так буде, доти сільські голови маленьких сільських рад, у яких нема коштів на розвиток, вони не будуть хотіти створювати громаду, тому що, а можливо, вибори, а тоді, можливо, не пройдеться на тих виборах на старосту. Так що на даному етапі ситуація трошки зупинилася, але ми рухаємося вперед. Угу. Будь ласка, ваш досвід. Що, ну, не стільки досвід, скільки ваша думка, що ж стримує децентралізацію на Закарпатті? Ну, я вважаю, що децентралізацію на Закарпатті стримує якраз державницька позиція, якої нема, на жаль, у вищого керівництва області. Тому що от зараз мій колега з Великого Березного сказав фразу, яка десь крутиться у владних кругах, так? Що от ви що думаєте, що якщо об'єднаєтеся, то будете краще жити, що у вас буде багато грошей. От якраз ці хибні думки, і вони і тормозять саму реформу. Тому що реформа, вона не сказала, що ви завтра будете краще жити, у вас буде безліч грошей, що ви не будете знати, що з ними робити. Реформа – це надання громадянам якісних послуг, тобто бути ближче до них. І коли зараз інколи проходять на рівні обласної адміністрації, районних адміністрацій, що давайте ми об'єднаємося район у одну територіальну громаду. Я вважаю, що це хибна думка, тому що район і громада – це дві різні речі. І якщо об'єднати район і громаду, тоді нема сенсу абсолютно нічого міняти. Тому що на власному досвіді я з 2002 року в місцевому самоврядуванні, і так склалося у мене по життю, що мені постійно треба було виривати все зубами. Я у свій час прийшов молодим головою у сільську раду, і теж так скептично всі говорили, та нічого там не получиться, та нічого з того не буде, то молодий, він нічого не розуміє. Але я знаю одно, що якщо людина хоче працювати, вона може навчитися. Якщо вона хоче бути корисною людям, вона буде все робити для того, щоб громаді тієї, якою вона керує, було краще. І результат, я вважаю, що Полянська сільська рада, в свій час ще не будучи об'єднаною, довела, що вона дійсно працювала на благо людей, на розвиток громади, тому що ми здобували і перші місця на обласних конкурсах, і всеукраїнських другі місця здобували. Це не просто так за красиві очі, це було за конкретну роботу і за конкретні результати. Зараз у нас об'єдналися 9 населених пунктів. Спочатку теж дуже багато було. Ой, Боже, у нас закриють сільську раду. Ой, а як то буде? Як то ми будемо в Поляну їхати за довідками? Як то ми будемо там різного роду допомоги отримувати і тому подібне? На сьогоднішній день, я думаю, що мешканці сіл, які були приєднані до Полянської сільської ради, то які побували вже в сільській раді, отримуючи будь-які довідки, будь-яку допомогу або за вирішення будь-якого питання, були приємно вражені. Тому що вони йшли через 5-10 хвилин з вирішенням свого питання. Якщо не вдавалося їм, маючи сільську раду поруч із своїм житловим будинком. Тобто залежить не від того, де та сільська рада, а залежить від того, наскільки вона готова, наскільки вона хоче допомагати людям і вирішувати їхні проблеми. Іван Іванович, от ви, будь ласка, підсумуйте. Я знаю, що ви в курсі більш-менш по території всього Закарпаття, з якими проблемами зіштовхуються. Ну і ваша думка, що ж зрештою, то, можна сказати, гальмує децентралізацію? Розумієте, відсутність перспективного плану ніби якось тормозить цей процес. Є міфи, і не буду називати всі, але один із таких міфів для сільських голів, які зараз в процесі об'єднання або думають, що будуть об'єднуватися, починають говорити, що є відповідний якийсь великий чиновник обласної адміністрації, який не дозволить, і ми не пройдемо. Тобто вони так говорять для всіх, що кажуть, що ми не пройдемо. Я хочу казати всім, що не такий страшний чиновник, як його малюють, треба спробувати. Тобто на сьогоднішній день процес
замороження, процес, який стримує це, перейшов у другу фазу. Другу фазу я можу спокійно назвати, що це включилися державні адміністрації, районні ради, які прямо або опосередковано тормозять цей процес. Як можна характеризувати, наприклад, присутність у президії голови адміністрації районної на засіданні сесії сільської ради, на якій приймають рішення про згоду на об'єднання. Це пряме втручання і порушення закону про державні адміністрації, в якій чітко говориться про заборону втручання в роботу органів місцевого самоврядування владних структур. Хочу казати, що на Закарпатті більшість хоче об'єднуватися. Є меншість, яка не хоче. На жаль, вибачте за тавтологію, у тій меншості більшість є якраз владні структури. Тому вони різними методами пробують продумувати такі варіанти, нібито об'єднуватися в межах району, забуваючи про методику формування об'єднаних громад, яка є в основі закону про добровільне об'єднання громад, починають різні речі розказувати, що от ті громади, які створилися, вони не спроможні. Я думаю, що я буду мати сьогодні ще нагоду продемонструвати то і в цифрах успіхи тих громад, які об'єдналися. Дуже приємно, що вже на цій стадії міста районного значення, селища районного значення починають розуміти, що виходу нема. Зараз вже не той час, коли ми будемо говорити про те, що ця реформа недобре, її треба було так зробити чи інакше. Наша реформа з визнанням міжнародних спеціалістів є одна із найвдаліших і це вже показує той результат, який є на Україні, відповідно, в деяких областях вже перейшло навіть через половину громад, які мають створюватися. Тому не треба боятися і думати, що там хтось буде забороняти. Я закликаю всіх тих, хто хоче, закликаю навіть ті громади, які перше назвав мій колега, в якій мешканці проголосували за об'єднання, а депутати, не виконуючи свої прямі обов'язки, голосують проти. Це ж нонсенс. Що має робити в цьому випадку громада? Або відкликати депутатів, або щось робити. Тому от така у нас ситуація. Скажіть, будь ласка, от, чи є розуміння того, що все ж таки адміністративна реформа невідворотня? Вона розпочалася, тобто те, що не примусово, це тепер, але все ж таки з часом, що не може одна частина країни бути так, інша бути так. Я думаю, що навіть не обговорюється, зворотнього процесу нема. Тобто розуміння є? Розуміння є, я думаю, у всіх. Є дуже багато є керівників сільських громад або сільських рад, які стали головами, але разом з тим вони не є дуже ініціативні. Можливо, коли вони балотувалися на голів, мали якесь інше уявлення про свою роботу. Але коли ти стаєш головою села або сільської ради, де немає коштів на розвиток, я не говорю про те, що немає коштів навіть на зарплату, а навіть на розвиток, то ти сидиш і чекаєш, коли буде зарплата, а робити нічого не можеш. Можливо, так простіше відбувати час на тих посадах, але мене дивує друге. Мене дивує позиція теперішня якраз громадян тих громад, вони би мали повірити. От був такий випадок, коли на заклики, що буде все погано, що буде все тягнутися на центр громади на Великий Березний, я казав, що давайте все-таки може повіримо в те, що будемо розвиватися разом. На питання, що скажіть, що у вас за даний час є доброго, є плюс, який може перетворитися на мінус при створенні громади, відповіді не було. Не дуже вникають, чи то та рутина життя, складне життя, десь фінансові, десь негаразди, не спонукають людей думати про над своєю перспективою. Навіть констатація фактів цифрами, що, от, наприклад, ми можемо отримати цільової субвенції з державного бюджету на розвиток інфраструктури, наприклад, в районі 5 мільйонів гривень, при тому, що бюджет селища на даний час 5 мільйонів гривень.
І ми дамо ті кошти, передбачимо, ми вже та створена громада, ми ті депутати, ми та громада, яка буде об'єднуватися коло Великого Березного, ми направимо ті кошти, наприклад, на першочергову на дорогу, якої нема. От нема дороги. Або на сільську раду, яка паде, якої нема стін. От ваш канал після зборів відвідав Ростоцьку Пастівську сільську раду, побачив, в якому то стані є. Люди ніби трошки як завмерли в очікуванні. Немає руху, немає бажання жити краще. Ми верталися якраз із своїм заступником селищного голови і секретарем селищної ради. І після тої сесії, де не було проголосовано питання, ми мовчали, знаєте, ми мовчали і аналізували, що чому люди не хочуть ризикнути, хотіти жити краще, навіть подивившися на досвід тих громад, які біля Березного. Полянська громада об'єднана, яка прекрасно буде, я вірю, вона буде розвиватися і жити. Перечинська створена, з наступного року буде вже жити по новому бюджетному законодавству. Ми не є перші, ми можемо аналізувати те, що вже є. А після створення громад дійсно стає краще. Факт, в першу чергу, як стає краще? Що кожен голова хоче? Хоче щось зробити в громаді. Для того треба гроші. От якраз фінансова спроможність дозволяє ще більше робити над працювати над добробутом, над розвитком громади новоствореної. Я думаю, Іван Іванович більше скаже, бо з практичної. Продовження розмови мого колеги. Можу з життя привести приклад. Так? Наприклад, візьмемо Рудниківська сільська рада, яка у результаті об'єднання була приєднана до Полянської сільської ради. Бюджет сільської ради річний був 600 тисяч. Це разом із дотаціями, субвенціями, за всі кошти. В цьому році на Рудниківську сільську раду сесію Полянської сільської об'єднаної територіальної громади виділено біля 3 мільйонів гривень у рік. Це їм треба було 5 років нічого, зарплату не отримувати, за світло не платити і зібрати ці кошти. Потім на Плосківську сільську раду, там було так, 1 400 000 був у них бюджет, із них 800 тисяч дотацій. На сьогоднішній день на Плосківську сільську раду виділяється 2,5 мільйона гривень. Я вважаю, що це нормальний, позитивний крок. І фактично ті кошти, які поступили в Полянську об'єднану територіальну громаду на розвиток інфраструктури, ми направили у дві сільські ради, які були приєднані до Полянської сільської ради. Тобто не в Поляну, а в ті села. Тому що, якщо, звичайно, в Поляні є дуже багато проблем. Вони є в Мукачеві, в Ужгороді, в Києві, в Москві, всюди є проблеми. Але ми дивимося, щоб більш-менш вирівнювати ситуацію. Якщо у Поляні будуть дороги, тротуари, освітлення, а на Рудниковій Гуті не можна буде проїхати автобусу, то це неправильно. Я вважаю, що більш-менш треба, ми так і запланували, щоб в цьому році більш-менш ситуацію вирівняти, щоб дорога, доїзд був до всіх населених пунктів нормальний. Потім будемо йти далі з освітленням вулиць. Потім зараз проводимо у Рудниковій Гуті. У нас є народний фольклорний ансамбль, який у цьому році 17 числа буде виступати на міжнародному конкурсі. І я думаю, що буде достойний виступ. Ми спеціально під той фольклорний ансамбль у Рудниковій Гуті будинок клубу, де вони, якби їхня база, ну просто жах. Ми зараз 1 000 000 гривень виділили на капітальний ремонт даної будівлі, тому що буде нам трошки соромно, що якщо прийдуть до нас гості дивитися на концерт народного фольклорного ансамблю, а з горища буде на них падати там пісок і тому подібне. Так що от така приблизно ситуація, що всі кошти, які є у громаді, ми практично всі використовуємо на ті дві сільські ради, які приєднані до територіальні громади. Це не просто для того, щоб показати, що ми такі добрі, а депутатський корпус фактично з Полянської колишньої сільської ради є більшість депутатів, так? Тому що їх є 11.
І, в принципі, ті люди, звичайно, переживають за поляну. Вони, звичайно, хочуть, щоб більше поля. Але це говорить, знову ж таки, про державницьку позицію і про позицію громади, що не будемо тягнути одіяло на себе, а будемо його рівномірно розподіляти всім. І ця позиція, вона, я бачу, що схвально так депутати тих сільських рад на це дивляться, тому що вони не чекали такого одностайного рішення, що на їхні громади без питань будуть виділятися ті чи інші кошти. Ну і, власне, напевно, історія успіху. Ви маєте якісь конкретні цифри, як покращилося життя громад після об'єднання? Можливо, трішечки нам розкажете. Ну, дивіться, мені приємно чути, як Іван Іванович оперує мільйонами. Адже на сьогоднішній день на Закарпатті є сільські ради, які вже до кінця року не будуть мати зарплати навіть для власних працівників, я вже не говорю за сільського голову. Сьогодні заборгованість по області, я зачитаю вам, загальна заборгованість на цей день є близько 323 мільйони гривень. І от хочу запитати Іван Івановича і інших, адже я знаю, що по містам обласного значення таких проблем нема, про заборгованість по заробітній платі або по енергоносіям. Я думаю, що знаю точно, що у вас нема в Поляні, правда? Почув. Заборгованість по заробітній платі, по енергоносіям. Ну, це нереально. Нереально. І в підкреслення цих слів я ще хочу сказати, що до цифри, які я маю, я їх отримав у вільному доступі, готуючись до вашої передачі, то якщо ми дивимося, що міста обласного значення, вони в одному рядку з об'єднаними територіальними громадами, не буду зачитувати успіхи тих міст наших, а от скажу тільки по Вілховецькій об'єднаній громаді перевиконання 177%. По Тячівській 132%, це за тільки майже за півроку, трохи більше як за півроку. По Полянській ОТГ 235%, що в сумі, наприклад, це більше 5 мільйонів. Тобто результатом того є, що навіть інші районні ради, районні бюджети не можуть похизуватися такими речами, як перевиконання тих запланованих. То і тут хочу підкреслити, що ті, хто взяв на себе тягар об'єднання, вирішив об'єднатися, те, що вони обіцяли своїм виборцям, вони виконують. І ще, якби підкреслюючи, не так погано Закарпаття стоїть по Україні. Значить, нещодавно була опублікована така діаграма по розподіленню, що кошти від запланованих коштів субвенції на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад розподілено в розмірі 67% по цілій Україні. Закарпаття на першому місці, тобто всі кошти отримані. І хочу казати, це говорить про що? Що проекти для розвитку інфраструктури були подані вчасно, були виготовлені якісно. І це говорить про те, що об'єднані територіальні громади, які є в нас на Закарпатті, які діють вже в новому бюджетному році, вони дійсно достойно підійшли до цього і показали на всій Україні і нам, закарпатцям, що в складі цих громад є високоякісні, висококласні спеціалісти, які розуміються на проєктах, які в змозі не тільки написати проєкт, захистити його і відповідно і реалізувати його. Тому для інших це, як кажуть, великий дороговказ. Інша річ, що сьогодні ті громади, які вже об'єдналися, я маю на увазі і Перечинську, і Іршавську, Полянська вже зараз підходить до кінця, це створення плана, стратегічного плану розвитку до 2025 року, без чого сьогодні не можна отримувати кошти з Державного фонду регіонального розвитку. Тому якісно вони вже в зовсім іншому вимірі. Тому тим песимістам, тим людям, які зараз розказують небилиці про якісь такі речі надумані, це просто подивіться в інтернеті і ви будете бачити, що чим відрізняється об'єднана територіальна громада від необ'єднаної. І, до речі, хочу сказати, чим ризикують ті громади, які не
об'єдналися на сьогоднішній день, вони надалі будуть кормити райдержадміністрації, райради і надалі будуть чекати подачки із держбюджету. Тому я думаю, що краще взяти все в свої руки. Ми поговорили про плюси, тобто надходження колосальні у місцеві бюджети. Так, чи є мінуси? Питання в першу чергу до вас, ви як вже керівник сформованої громади. Ну, знаєте, у будь-якій справі є плюси і є мінуси. Говорити, що все гладко і все добре – ні. Але я вважаю, зараз головним є те, що реформа йде. Що ті зобов'язання, які держава взяла перед собою, взяла на себе перед об'єднаними територіальними громадами, так, звичайно, ми рахували зовсім другі цифри в попередньому році, але розуміючи ситуацію, що було створено там більше громад, ніж було заплановано коштів, кошти розподілили порівну всім. Але та цифра, яка була озвучена нам, та цифра і була прийнята постановою Кабінету міністрів, і та цифра нам надходить. Зараз вони вже більша частина грошей надійшла, але розподілено кожного місяця до певного числа поступає певна сума. І я вважаю, що на сьогоднішній день буде ще багато змін і буде багато допрацювань до даної реформи. Тому що ця реформа, я вважаю, що вона найголовніша в державі. Тому що ця реформа стосується кожного. Ця реформа не стосується пенсіонерів чи там якоїсь енної категорії людей. Вона стосується кожного громадянина нашої держави. І є багато плюсів, є багато мінусів, є багато невиконаних ще зобов'язань, але ці зобов'язання технічні. Ми всі прекрасно знаємо, Іван Іванович замітив про стратегічний план розвитку громади. Це серйозніший документ, це навіть не колишні генеральні плани забудови там і тому подібне. Це стратегія розвитку на 25 років. Це документ, який регламентує, який дає напрямок розвитку громади. В ньому чітко вказано, по якій дорозі йде громада, що у неї є пріоритетом. Що вона буде, які розвивати галузі. І тут ми десь трошки упираємося знову ж таки у законодавчі такі колізії. Справа в тому, що на сьогоднішній день об'єднали ми 9 населених пунктів. І є таке поняття межі населених пунктів, в межах, за межами і тому подібне. Це питання, воно обговорюється по всій Україні. На сьогоднішній день є вже зареєстрована постанова про внесення даного закону вже на друге читання, він перше читання пройшов. Якщо депутати Верховної Ради підійдуть зважено, і Кабінет міністрів настоїть на тому, що дійсно, розумієте, не можна зробити план розвитку, якщо в тебе немає конкретних твоїх територій. Було сказано на самому початку, що в межах Ради буде розпоряджатися об'єднані територіальні громади. І це правильно. Я вважаю, що це правильно. Не може так бути, що у межах забудови розпоряджається сільська рада, а за межами адміністрація чи взагалі унікум у нашій державі був голова Держкомзему у області. Ну це взагалі. Він розпоряджається земельними ділянками за межами населених пунктів у будь-якому населеному пункті Закарпатської області. Це нерозумно і нереально. На сьогоднішній день, якщо ставити питання про розвиток, ми прекрасно знаємо, що у Закарпатті, я не знаю, чи є взагалі хоч один населений пункт, який на сьогоднішній день довів до кінця генеральний план забудови. Це теж величезний документ, який в свій час робилися інститутами за рахунок держави. Зараз цей тягар ляг на плечі місцевих рад. І є дуже багато нюансів і моментів, які виникають під час розробки тих генеральних планів. По Поляні генеральний план практично на виході. Але зараз ми уперлися, що виходить так, що Поляна генеральний план має, вона розвиватися може, а Яківське, Павлово, Пловське, Роднікова Гута, вони залишаються в тих же межах, які вже давним-давно забудовані, і тобто про якийсь розвиток більший не може йти і мови. Тому я вважаю, що якщо цей проєкт буде прийнятий закону, як закон, то дасть величезний поштовх, тому що ця проблема болить всіх.
І це буде поштовхом для всіх тих громад, які на сьогоднішній день ще вагаються, думають, об'єднуватися, не об'єднуватися. Якщо Верховна Рада прийме рішуче таке рішення вольове і прийме даний закон, то це буде величезний поштовх для об'єднання громад в цілому по Україні. Ще хотіла на сам кінець запитати, створення громади – це найголовніше, чи створення дієздатної, от справжньої такої громади? Все ж таки, на що варто орієнтуватися в першу чергу? Я якраз хотів наголосити на цьому, що для того, щоб почати створювати громаду, не маючи перспективного плану, наше регіональне відділення Асоціації міст України в рамках проєкту «Пульс» надає як правову, як юридичну, так і фінансову, так і бюджетну допомогу при створенні різних варіантів. Тому що на Закарпатті, повірте, зараз дуже багато різних варіантів є об'єднання. Якесь село хоче об'єднуватися, якесь не хоче. І це є якраз в рамках закону про добровільне об'єднання. Але просто створитися ради того, щоб створитися, такого не буває. Тому що є методика. І перед тим ми абсолютно прораховуємо ці цифри і показуємо громадам, чи вони спроможні для того, щоб забезпечувати повноцінне життя на відповідній території, чи ні. Є і негативні моменти. Але негативні моменти, вони в більшості зв'язані з малонаселеними гірськими населеними пунктами, де дійсно і не є розвитку інфраструктури. В цьому відношенню від нас, від Закарпатського регіонального відділення, якраз на нещодавному регіональному засіданні, регіональній платформі, до речі, на якій був Василь Васильович Петьовка, якому ми донесли ті основні проблеми, які є в гірських населених пунктах, зараз розпочалася розробка якісно нового закону про розвиток гірських територій. Така ж сама ситуація складається і в володіннями за землями або розпорядженням за землями, землями за межами населених пунктів. Відповідно до цього, уже, як Іван Іванович говорив, є урядом затверджений законопроект, який вже пройшов перше читання, про те, що землі за межами населених пунктів будуть належати ОТГ. Тобто не іншим, а ОТГ. Це якраз і є і підтримка. В мінусах, коли ви говорили, є дійсно якісь ситуації, коли держава при бюджетній децентралізації, яка є на сьогодні, має спроби, має велике бажання передавати більше функцій, ніж це може витримати орган місцевого самоврядування. Це стосується і утримання шкіл, утримання дитячих садочків і так далі. Тому Асоціація міст України і звертається і до уряду, і на сьогоднішній день Асоціація міст України є надзвичайно сильним інструментом в захисті інтересів органів місцевого самоврядування, щоб разом з передачею повноважень передавали трохи і коштів, і щоб ці кошти були якісні до тих потреб, які потребує територіальна громада. Ну що ж, я нагадаю, ви дивитеся «Громадський контроль». У нас сьогодні в гостях були представники, я думаю, місцевого самоврядування. Іван Дрогобецький, голова Полянської об'єднаної територіальної громади, Богдан Кірлик, Великоберезнянський селищний голова та Іван Ревтій, голова Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України. Я вдячна вам, що ви до нас сьогодні завітали. Ну, а вам, шановні глядачі, бажаю лише здоров'я. Залишайтесь з нами.